Десятки учасників та ще більше цікавих номерів. Цьогоріч через локдаун у центрі Плоскирів святковий марафон перевели в онлайн-режим. Ми запропонували учасникам виконати декілька завдань. Так, потрібно було записати колядку, сфотографувати діду, сфотографувати 12 різдвяних свят. Тобто метою нашого цього заходу було привернути увагу населення до традицій. Одразу після водохреща журі визначало переможців. З-поміж усіх заявок до фіналу вийшли учасники, які дотрималися концепції марафону, а саме демонстрація культурних традицій нашого народу. Переможців в нас вийшло 8, це 4 колектива, 2 колектива з Чорного острова, один колектив школи мистецтв Райдуга, так, та дітки з дитячого садочка номер 10. Учасники заспівали самобутніх колядок, приємно вразили і колективи краю. Приємно вразили от два колективи з Чорного острова. Вони дуже такі яскраві костюми, вони продемонстрували такі самобутні традиції, записали таке креативне відео. Загалом всі молодці, тому що всі занурилися у атмосферу підготовки до свята. Переможці отримали дипломи та пам'ятні призи, а усі відеороботи збережуться в архіві культурного центру. Тетяна Москальчук, Сергій Криштопа. Головні новини Хмельниччини. ТВ7+.